на продуктовий та онлайн-кафе, які місцеві називають казино. Мешканці не в захваті від таких сумнівних закладів біля своїх домівок. Кажуть, це лігво гравців. Очень-очень отрицательное мнение. Люди сидят обколотые, обнюханные. Нормальных людей там нету. Зовні вивіска онлайн-кафе. Всередині ж ось така картина. А адміністрація немов язика проковтнула. Хотілося б поспілкуватися з вами щодо цього закладу. Чому ви не хочете спілкуватися? Ви можете назватися? Як позвати? Приміщення для цих чотирьох магазинів на першому поверсі здає в оренду підприємець Юрій Бурков. Він – один із співвласників будівлі по Соборності 97. Другий поверх належить фірмі «Кривбас Метал Стіл». Сусіди вже як 9 років не можуть домовитись, бо, як стверджують представники «Кривбас Метал Стіл», пан Бурков відмовляється підписувати договір оренди на землю. Відповідно, і жодної копійки не сплачує податку. Від цього ж втрачає бюджет міста. «Кривбас Метал Стіл» звертались в усі інстанції та навіть до депутатів, але поки що безрезультатно. Проєкт цього рішення винесений на совет, на сесію Криворізького міського совету. В связи с тем, что Бурковым путем некорректной подачи информации и путем создания искусственного ажиотажа в сессионном зале была осуществлена манипуляция над сознанием депутатов, они не смогли объективно оценить ситуацию происходящую. Думку самого Юрія Буркова з'ясувати не вдалось. Той навідріз відмовився спілкуватись. Я вас не вижу, я не знаю, з ким я розмовляю. Давайте, просто не буду ніякі давати коментарі. Дивіться, ми зараз знаходимося біля вашого закладу, ви можете під'їхати? Ні, не можу. З точки зору закону, підприємство «Кривбас Метал Стіл» має всі підстави для оформлення земельної ділянки і передачі її в оренду. Будівля на вулиці Соборності, 97, належить двом співвласникам, один з яких ухиляється від оформлення права користування земельною ділянкою відповідно до діючого законодавства. Не бажає контактувати ані зі співвласником будівлі, ані з представниками виконавчих органів. Тому немає законних підстав не віддати цю будівлю тому співвласнику, який чесно сплачує податки та не ухиляється від законного користування земельною ділянкою. На першому поверсі постійно ведеться підприємницька діяльність. Заробляються немалі гроші, але жодної копійки податку за це все не сплачується. Олена Трунова, Олег Нікітян, Перший міський.